Добрий день! Привіт-привіт та добро пожалувати до 4-го епізоду серії Advanced Ukrainian with Victoria. І, як ви вже можете побачити, в цьому епізоді я розповім про вишиванки. Можливо, ви вже чули це слово, можливо, ні. Вишиванка походить від слова вишивати або вишити, що означає прикрашати одяг якимось орнаментом за допомогою нитки та голки. Це означає вишивати, тобто робити візерунки нитками. Ось. І перед тим, як розпочати, хочу сказати про, що ось цей чудовий стілець, це чудове крісло робить доволі такий непоганий фон для цього епізоду. Я отримала нове крісло, тобто я його знайшла. І мені здається, це доволі таки гармонічно. Так сталося, що я маю жовтий і блакитний халат, тому це доволі таки практично, мені здається, для цих відео. Anyway, давайте розпочнемо. Тож, чи знали ви, що День вишиванки святкується 15 травня? 15 травня – це День вишиванки, і цей день святкується аж в 40 країнах світу. Так. Не тільки в Україні святкується цей день, а також в країнах, таких як США, Канада, Німеччина тощо, тому що в цих країнах і в інших країнах існує величезна діаспора українців. Тобто українці в різних країнах, тому і це свято святкується в різних країнах, в багатьох країнах. І зараз розповім трохи про історію вишиванки. Звідки взагалі походить це і як розвивалася ця традиція. Почнемо з того, що вишиванка з'явилася взагалі до 2 століть до нашої ери. Тобто у 2 столітті до нашої ери, тобто до народження Ісуса Христа, з'явилася примітивна форма вишиванки. Тобто в період неоліту люди почали вишивати своє вбрання, тобто прикрашати своє вбрання різними нитками і таким чином роблячи візерунки. Неоліт, цікаво знати, неос з грецького новий, ліthos з грецького камінь, тобто новий камінь. І цей період, це період, коли людина почала вже користуватися примітивним знаряддям праці, тобто камінням, і прикрашати свій одяг. Також цікаво, до речі, я цього не знала, до прийняття християнства в Україні вишиванка – це був потужний захисник. Отже, вишиванка використовувалась як потужний захисник від злих сил
та недоброго ока. Тобто це означає, що до того періоду, коли Україна стала християнською країною, до того, як християнство розповсюдилось, вишиванка також мала цей символічний знак. Знак того, що якщо я ношу вишиванку, то вона захищає мене від злих нечистих духів, тобто від злих темних сил, в які тоді люди вірили, тому що вони не мали віру в Бога, і також від недоброго або злого ока. Око. Що це означає? Можливо, ви чули таке слово «зглаз». Зглаз або зглазити – це коли якась людина бажає іншій людині зло по різним мотивам. Можливо, вона заздрить, можливо, вона просто нещасна людина. І коли вона бажає цій іншій людині зло, то вона якби очами це робить, тобто вона думає злі думки, але інша людина це сприймає, і це на неї впливає, на іншу людину. Так? І тоді, іноді, коли трапляється якесь нещастя, то люди, які не вірують в Бога, можуть сказати: «О, це тебе хтось зглазив», тобто якесь недобре око на тебе подивилося. Ось. Йдемо далі. Вишиванка, до речі, це святкове, а не повсякденне вбрання. Насправді, я помітила в сьогоднішньому дні, тобто останні роки, українці почали використовувати вишиванки іноді як повсякденний одяг. Не завжди, але це такий з'явився собі флешмоб або тренд вишиванок, особливо після початку війни. Така собі хвиля українського патріотизму і хвиля вишиванок. Але традиційно вишиванка – це був одяг, який одягався лише на урочисті події і лише на свята. А в інші часи люди носили звичайні вибілені сорочки, тобто вибілені білі полотна, ось як на ось цьому фото. І так, коли було свято, вони одягали вишиванку і також намисто. До речі, цікаво знати, що першим, хто зробив вишиванку повсякденним одягом, це був Іван Франко. Можливо, ви чули вже про Івана Франка, перепрошую. Якщо ні, то я думаю, я зроблю епізод про нього, тому що це дуже цікава і важлива фігура в українській історії. Зараз лише обмежуся тим, що зазначу існування купюри в 20 гривень. Ось тут ви можете побачити цю купюру. І на ній зображен Іван Франко, власне, в українській народній вишиванці. Тому він, в принципі, був таким інноватором. Він вперше придумав носити вишиванку у повсякденному житті. Просто так. Цікаво також знати про подружнє життя в контексті вишиванки. Адже кожна дівчина була зобов'язана вишити весільну сорочку своєму нареченому, тобто своєму майбутньому чоловікові. І також, що мене дуже вразило, це те, що кожна дівчина, тобто кожна наречена, дівчина, яка виходить заміж, вона мала мати з собою принаймні 40 вишиванок. 40 вишиванок. Це було її придане. Тобто дівчина на виданні мала
40 вишиванок. І кожна вишиванка займала приблизно від 2 тижнів до 3 років. Я порахувала, що якби дівчина вишивала лише найскладніші візерунки на вишиванках, які займають до 3 років, то це б зайняло їй 120 років. І ніякої б нареченої вже не залишилось би. Тому я думаю, що дівчата вишивали більш простенькі візерунки. І навіть якщо уявити, що дівчина вишивала найпростіші візерунки, які займали від 2 тижнів до 1 місяця, то на те, щоб вишити 40 вишиванок, їй знадобилося понад 2 років. Мені здається, понад 3 навіть. Це дійсно багато часу. Тому дівчата в колишній Україні в давнину займалися саме таким заняттям. Тобто до того, як вийти заміж, вони сиділи і вишивали вишиванки як своє майбутнє придане для нареченого і для його сім'ї. Ось, тоді не було інтернету, тоді не було дискотек. Ну, можливо, дискотеки були, але у них не було багато часу, тому що кожна дівчина мала вишивати. Ось, перший варіант – це доволі таки стильна, сучасна вишиванка. Я думаю, це бавовна. І вона дуже легка, дуже літня і доволі таки молодіжна. Цю вишиванку подарувала мені моя бабуся, і це був дуже приємний подарунок. Я обожнюю цю вишиванку. І коли є якийсь особливий день або особлива подія, то я люблю її іноді надягати. Але, на жаль, такої події часто не буває, тому я одягаю її рідко. Ця вишиванка дуже проста, в ній є лише 3 кольори – це білий, чорний та зелений. Мені дуже сподобався зелений колір цієї вишиванки. Можливо, ви вже знаєте, це не типічний колір для вишиванки, типічний колір – це червоний і чорний. Але мені сподобався зелений, і я зараз розповім невеличку історію також про цю вишиванку. Ось, до речі, емблема цієї фірми. Це галичанка. Я, до речі, нещодавно дізналася, що галичанка, тобто галина, здається, або французькій, або латині означає курка. Тому я не знаю, але у нас Галина – це є навіть таке ім'я, Галя або Галина. А галимчанка, мені треба проінформувати себе, але здається, це або регіон в Україні, або якесь населення, тобто якась група людей, можливо, якась етнічна група. Але так, це дуже відомий бренд для вишиванок. А зараз хочу трохи розповісти про цю вишиванку. Історія цієї вишиванки така, що коли я була в Україні, це було, здається, минулої весни, рівно рік назад, то я зустрілася з бабусею, яка живе у Львові. Львів, до речі, це моє улюблене місто в Україні. Абсолютно рекомендую його побачити, якщо будете в Україні. І, в принципі, я зустрілася зі своєю бабусею, і ми пішли по магазинам. Це такий розмовний вираз «йти по магазинам», який означає йти скуплятися або робити шопінг. І ми ходили по магазинам і дивилися вишиванки, тому що я хотіла подарунок, і я хотіла, щоб бабуся подарувала мені вишиванку.
Ось тут ви можете побачити, як ми ходимо по магазинах. Можна придбати таку футболку. І є вишиванки. Це було складно, тому що в одному магазині дуже багато різних типів вишиванки. І важко було прийняти рішення, яку вишиванку я хочу. Але ось ця біло-зелена вишиванка мені найбільше сподобалась, тому що вона була доволі таки спокійна і доволі таки приємних кольорів. Червоний колір, мені здається, він дуже такий кричащий колір, тобто він кричить, як то кажуть. Це колір, який одразу помічаєш, а зелений – це більш спокійний колір, і мені чомусь захотілося саме таку вишиванку, більш спокійну. Якщо, до речі, тобі цікаво подивитися повне відео, коли ми були в Україні, коли я відвідувала бабусю в Україні, то ти можеш подивитись його ось тут, або за посиланням в описанні. Там є декілька влогів, де я, в принципі, розповідаю, як я відвідувала Львів, як я була в Україні. Тому, якщо цікаво, дивись. І ось друга вишиванка, яку я маю. Це доволі таки сучасна вишиванка також. І ось ви можете побачити кольоровий орнамент. Доволі такий сучасний візерунок. Ця вишиванка має емблему Сварга. Це теж доволі такий популярний, тобто відомий магазин вишиванок, також онлайн. І так, це доволі якісні, дуже гарні вишиванки. Ось так вона виглядає. Вона доволі таки проста. Це орнамент на рукавах і орнамент спереду, але вона, в принципі, доволі таки сучасна і проста. Тобто візерунки і мотив дуже простий, хоча і кольоровий. Мені це в ній дуже сподобалось. І ця вишиванка зроблена з льону. Як правило, вишиванки зроблені або з льону, або з бавовни. І льон – це дуже дорогий, але приємний матеріал. І влітку в ляному вбранні доволі таки прохолодно, тобто це приємне вбрання. І є невеличка історія також за цією вишиванкою. Я її зараз розповім. Отже, історія цієї вишиванки – це дуже приємна для мене історія, і хочу зараз розповісти її, власне. Отже, десь, я вже не пам'ятаю скільки, але, здається, можливо, рік тому я волонтерила на проєкт Help Volunteer. Це такий проєкт, який збирає кошти на різний тип допомоги для України. І я тоді донатила, власне, на проєкт по збору коштів на дрон. Не буду вдаватися в деталі через зрозумілі причини, адже тут я не знаю, хто дивиться це відео, але це був донат на дрон, і я задонатила 3 рази. Тобто 3 рази я дала свої кошти на цей дрон. І цікаво те, що саме в цьому донаті так випадково сталося. Я цього не шукала, але був розіграш вишиванки. І я задонатила 3 рази. Я не очікувала перемогти, але потім я через деякий час
отримала ось таке повідомлення на скриньку, поштову скриньку. І я дуже здивувалася, що я виграла цей донат. Там говорилося про те, що вітаємо вас з донатом, і мене, в принципі, вони, тобто Help Volunteer, тобто цей проєкт Help Volunteer, і Сварга, це, в принципі, такий бренд, така компанія, яка виробляє вишиванки. Отож, Help Volunteer і Сварга, вони кооперують, і тому Сварга, менеджер від компанії Сварга, написала мені через імейл і запропонувала деякі варіанти вишиванки. Ось тут ви можете побачити фото. Пишіть в коментарях, яка вишиванка особисто вам подобається найбільше. Але мені сподобалась одразу саме кольорова біла вишиванка, ось та. Саме тому, що вона сучасна і виглядає стильно і сучасно. Ось. І оскільки я живу в Німеччині, то я ще не бачила тут, щоб німці носили вишиванку, тому я хотіла все-таки таку вишиванку, яка більш-менш вписується в моє оточення, тобто яка більш-менш гармонізує з моїм оточенням. Ось, тому я обрала саме таку кольорову сучасну вишиванку. І дуже швидко відбулася доставка. Я також ввела свої параметри, тобто талія, стегна і плечі. І ось так я отримала цю вишиванку. Я дуже рада, що вона прийшла до мене таким способом. Я навіть не очікувала, але це було дуже приємно і дуже неочікувано. Ось. Ось і все на сьогодні. Я сподіваюся, вам було цікаво дивитися цей епізод, або якщо ви слухаєте мене на Spotify, то слухати цей епізод. І цікаво також, який ви маєте досвід з вишиванками. Чи маєте, можливо, ви вишиванку? Чи хочете, можливо, купити вишиванку? Можу лише порекомендувати користуватися відомими брендами вишиванки, такі як Сварга або Галичанка, і не користуватися такими невідомими брендами, як Shine або Temu. Тому що так, там теж можна придбати вишиванку, але якість цієї вишиванки дуже низька. І для мене вишиванка це апріорі щось високої якості. Це полотно, яке вишите, можливо, власними руками, або навіть машинкою, це не так принципово, але це має бути справжня бавовна, або справжня ляна тканина, так? Тобто тканина з льону. І це обов'язково виробник має обов'язково бути з України, так? Це мій стандарт, але можу лише порадити не купувати якісь синтетичні вишиванки, тому що для мене вишиванка це обов'язково асоціюється з натуральною тканиною. Ось це моя порада. І так, пишіть в коментарях, чи маєте вишиванку, чи хочете її вже придбати, або яка з вишиванок вам сподобалася, і буду рада читати ваші коментарі. Також, якщо у вас є якісь побажання на майбутні епізоди, можливо, вас цікавлять якісь теми, то пишіть, і я спробую їх також зробити.
Я, до речі, маю один запит, який я все ще не виконала. Одна дівчина з в коментарях, і також учениця на Ітокі, попросила мене зробити епізод про їжу, про здорову українську їжу, або просто про здорову їжу, якийсь цікавий рецепт. Я ще це не зробила, але я планую скоро це зробити. Подивимось, можливо, якраз в цій серії я спробую це втілити в життя. Добре, тож лайкай, якщо ти ще не лайкнув, і побачимося у наступного тижня. Щасти!